писанки у стилі Енді Ворхола принесли традиційно до міні-скульптурки знаного художника школярі та студенти. Зображення на них продиктовані часом. Одна з оригінальніших писанок за цей рік – це намагання повторити зображення «Професор в окопі». Вона проста, яскрава, знову ж таки, такий символ, який для Закарпаття є масовим. Сьогодні його друкують на чашках, на пряниках, на багатьох-багатьох сувенірах. І загалом про нього дуже часто згадують в розрізі багатьох українців, які залишили свою колишню професію і пішли на фронт. Яйця учасники розмальовують у стилі поп-арт, який і започаткував Енді Ворхол. Кажуть, використовують базові символи, кольори, щось таке просте і елементарне, що асоціюється із повсякденністю. Намалювала маки, тому що мені дуже сподобалась ідея саме квітки мак. Дуже гарний колір і символізує Україну. Я малювала такий смайлик, бо вважаю, що Україні потрібно трошки позитиву. І цей захід – дуже класна можливість вибратись з наших домівок і прийти сюди, поспілкуватися з класними, прикольними людьми і трошки підняти собі настрій. Усі ідеї беруть із життя, використовують підручні матеріали та оздобу. Сама ідея цього, тобто намалювати не просто візерунок, як раніше це було, а щось таке, що ніколи не малювали, щось таке, що подібне зараз до теперішніх подій, щоб воно було актуальне, ну і щось таке незвичне. От дивіться, наприклад, прапора намалювати, наклеїти, наприклад, вино, яке використовується також в кошик кладуть для освячення. Щось таке із небесного. Бачите, можна наліпити наклейки різні. Бачите, використовується як діамантова мозаїка. Щороку тематика зображень різниця залежно від ситуації в країні та світі. У 2019 році в нас були писанки з галочками, бо типу асоціація вибори. Та найвеличніша подія тоді була – це вибори. У 2020 році ми малювали коронавірус зелененький, ми малювали кролика в масочці, просто маски малювали, бо асоціація з 2020 роком – це карантин. У 2021 році малювали якісь медичні символи, шприци, тому що головною подією 2021 року – це була вакцинація. А під час війни це здебільшого патріотичні символи. Передвеликодні акції традиційна. Цьогоріч проводиться вже вдев'яте. І несе в собі в першу чергу культурну і історичну місію нагадати про те, що Енді Ворхол був емігрантом з території Східної Словаччини. На той момент ми були в складі однієї країни, його родина була емігрантами. Сам він народжений в Америці вже, не слід про це забувати. Наступну акцію учасники вже планують. Писанки будуть точно у переможних символах.